Затримання чорних лісорубів, збиття ворожого бомбардувальника та гори краді. В ефірі Дніпро оперативне і це дайджест подій. Детективний квест. До поліції звернулася жінка. Вона побачила двох невідомих чоловіків, які біля її будинку в Чечерівському районі міста намагалися вкрасти авто «Шкода». Правоохоронці прибули за вказаною адресою та побачили автомобіль зі слідами зламу, пошкодженим замком запалення. Двоє чоловіків, які перебували в авто, не змогли пояснити, звідки взяли транспортний засіб. Вони намагалися піти з місця. Їх затримали. Покинута і згоріла. Сьогодні вночі у Дніпрі на вулиці Сірка загорілась покинута будівля. На місце події прибули співробітники ДСНС. Вони з'ясували, що пожежа виникла в споруді, яка не експлуатувалася. Рятувальникам знадобилося близько 3 годин, аби приборкати вогняну стихію. На щастя, ніхто не постраждав. Ліквідують прорив. У Дніпрі за адресою вулиці Ярослава Мудрого, 49, стався прорив труби на водогоні діаметром 200 мм. Співробітники КП «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце та розпочали аварійно-відновлювальні роботи. Під час виконання даних робіт водопостачання не було відключено. Знаходимося на вулиці Князя Ярослава Мудрого, 49, проводимо аварійно відновлювальні роботи на водогоні діаметром 200 мм. Зараз добралися до пошкодження, будемо його устраняти. Також нікого не перекривали, всі абоненти з водою. В роботах взяли участь 1 бригада співробітників КП та 3 одиниці спецтехніки. Роботи планують завершити до кінця робочого дня. Мінус сушка. Сьогодні в день бійці 93-ї бригади під Бахмутом збили російський літак. За попередніми даними, було збито бомбардувальник Су-24. На відео, знятому 93-ю бригадою, видно, що пілот зміг катапультуватися. Гарно горить, немає чого додати. Чорні лісоруби. 5 чоловіків займалися незаконною порубкою та збутом деревини в Новомосковському районі. Дерева завозили на територію домоволодіння організатора та нерадовані ділянки, виготовляли дрова та реалізували сировину приватним особам. За півроку чорні лісоруби незаконно виробили понад 200 дерев порід дубу, ясен, клен, акації. Таким чином, збутки, завдані державі, становлять близько 2 мільйонів гривень. Прокурор скерував до суду клопотання про обрання зловмисникам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативно у соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.